І вже зараз з нами на зв'язку є політолог Кирило Молчанов. Пане Кириле, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю, студія. Ось для початку хотіли б з вами обговорити таку інформацію, що за словами так представника Верховної Ради Немирі, Європейський Союз закликав владу України виплачувати пенсії і на непідконтрольних територіях. Так? Але ж в той же час є рішення Європейського суду з прав людини і є прецеденти, коли ось цей Європейський суд, він каже про те, що українська влада може не виплачувати пенсії на окупованих територіях. От виникає такий певний дисонанс, могли б ви його якось пояснити? Ну, розумієте, що будь-які рішення Європейського суду, вони не обов'язково підлягають до реалізації. А те, що це каже Єврокомісія там так та Євросоюз, в принципі, так це ж не перший раз. Дійсно, ця вимога, вона постійно підіймається і в рамках і нормандських зустрічей. На цій вимозі постійно казала там і Ангела Меркель. Це, до речі, записано в Мінських домовленостях, що соціальні виплати повинні бути відновлені для всіх громадян України, тому що ніхто громадянства українського там не позбавлявся. А коли Україна просто не хоче їх виплачувати під різними приводами, то мені здається, це просто антисоціальний такий слід, який, ну, будемо відверті, жодним чином не зближує наші позиції і не робить тих українців, які, на жаль, так сталося, перебувають на тій території, нашими, скажімо так, співгромадянами, які бажають, щоб їх якнайшвидше повернуло до України. Тому що вони себе вважають там зрадженими Україною, оскільки їм не виплачують ці пенсії. Тому саме в цій площині, я вже тут треба розмовляти, що в принципі, це могло стати першим кроком по відновленню нашого суверенітету на тій території, тому що, скажімо, мешканці ОРДЛО, вони стали би ближчими до України, розуміючи, що ми про них піклуємось. А на сьогоднішній день цього, на жаль, ми не бачимо. Також от хотілося б почути вашу думку з приводу того, що Міністерство охорони здоров'я Польщі розглядає можливість спрощення процедури працевлаштування для медпрацівників, які походять з країн поза межами Європейського Союзу, і це, зокрема, Україна. От на вашу думку, скажіть, будь ласка, це створює нові можливості для медпрацівників, чи все ж таки це створює нові загрози, от як ви вважаєте? Ну, для безпосередньо українських медиків це є виключно, в принципі, позитивом, тому що вони можуть працевлаштуватися на роботу з високою заробітною платнею, а не такою, як в Україні. А для держави це дійсно загроза, тому що ми втрачаємо нашу кваліфікаційну робітничу силу, наших кадрів, спеціалістів, яким, до речі, українські виші вкладають кошти державні зазвичай, щоб зробити професійного медика потрібно там десь 5-7 років, а вони потім можуть виїхати за кордон і працювати на іншу державу. І тут, до речі, досить багато питань до пані Уляни Супрун, нашого виконуючого обов'язки міністра здравоохорони, тому що її медреформа, вона, по суті, на сьогоднішній день вимушує цих людей виїжджати. І те, що багато вже поїхало, і те, що поїде, це теж є її частина відповідальності за це. І те, що Комітет Верховної Ради вже зареєстрував постанову про її звільнення, чи усунення, можна по-різному називати, є така постанова вже, була ще давно зареєстрована різними фракціями, включаючи опозиційні сили, так як опозиційний блок, то все теж є правда. І я думаю, що її просто на найближчим часом відправлять у відставку. І новий вже міністр здравоохорони, котрий буде дійсно громадянином України, по-перше, і буде думати, як залишити наших кадрів тут, а не щоб вони просто стали такою, знаєте, дешевою робочою силою за кордоном, не тільки в Польщі, а можливо навіть і далі хтось захоче поїхати. Зрозуміла ваша думка. Дуже дякую вам, пане Кирило, за те, що долучились та висловились. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що з нами на зв'язку був політолог Кирило Молчанов.